Доброго дня. Сьогодні розкажу вам про наш новий виріб. Це вітровологозахисна куртка Karcher Mario. В чому її відмінність від базів, від аналогів, що є на ринку України? Ну, перш за все, на її виготовлення ми потратили багато ресурсу і часу, тому як хотіли використати максимально якісні матеріали. А це в наших умовах не є просто. Тут нейлон 70D з DVR покриттям, захистом в приладі нічного бачення, з якісною мембраною, яка дозволяє захищати від вологи на рівні 20 тисяч міліметрів. І має при цьому збережені якісні показники більше 15 тисяч паропроникності. Але ще основною відмінністю, яку ми тут вирішили використати, це наявність утеплювача, який можливо використовувати також як окремий виріб. З цим утеплювачем цю куртку можна використовувати більший термін часу, тобто осінь, дощі і з утеплювачем зима до мінус 15 градусів. Він має еластичну тканину у своїй базі, якісний утеплювач з мінімальною вагою. Вага нижньої компоненти 650 грам, верх 700 з копійками. Капюшон в цій куртці складається ось таку спеціальну нішу, має замки і отвори для відведення. Всі шви є проклеєні для збереження герметичності. Також манжети захищають від попадання вологи в карманні відсіки. Ну і утяжка понизу і на рукавах для збереження тепла. Основне, що хочу наголосити, мембрана – це річ не дешева і вона потребує якісного догляду. Тому як оці пори, які випускають пар і не дають попасти волозі і місяця в мембрані, вони потребують очищення. Прати її потрібно спеціальними засобами, в машинному пранні, при мінімальній температурі. Також з часом показники по водотривкості будуть зменшуватися. Після 5 пранів, коли ми розробляли цю тканину, тестово отримали показник 15 тисяч, ну, який плюс-мінус залишається надалі вже стабільним. Періодично, коли послаблюється водовідштовхуюче покриття, його потрібно поновлювати. Засоби для догляду підходять від мембран аналогічних по якості Gore-Tex та інші і продаються в більшості спортивних магазинів. Найближчим часом цей виріб з'явиться у нас на сайті. Також підготую слідуюче відео саме по догляду за цією тканиною. Дякую, працюємо, перемога за нами.